Доброго дня, в ефірі програма «Розмова на тему». Я її ведуча Ольга Бережна. Сьогодні в нас тут є гостя, яка приїхала до нас з Первомайська. Творча особистість, прекрасна жінка і майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» Жанна Семененко-Руських. Вітаю, Жанна Семенівна, вас у нашій Дякую. Студії. Ви завжди прикрашаєте нашу студію своєю працею, своїми роботами, робите справжню таку українську світлицю. Вже пройшло півтора роки, як ви були у нас в ефірі, якраз після етнофестивалю, який пройшов у мистецькому арсеналі. Так. Розкажіть, що змінилось за цей час? Ну, за цей час багато чого змінилося. В творчому плані насамперед на етнофестивалі я познайомилася з дуже багатьма майстрами, з якими потоваришувала, і наша творча співпраця триває. Після того я вже була двічі на ярмарку в музеї Івана Гончара, на Миколаївському і на Великодньому ярмарку, але це свята. А будні після мистецького арсеналу я відкрила для себе тканину «Глухівський льон». До цього я шила на домотканій тканині, але це була бавовна. Бавовна – це не українська рослина, це азійська рослина, і вона прийшла пізніше. А наші корінні рослини, українські, з чого робили полотна, на чому вишивали, з чого ткали – це льон і конопля. І от минулому році мені випала така нагода познайомитися з Іриною Лобойко, і вона запропонувала мені тканину «Глухівський льон». «Глухівський льон» був відроджений Терещенком, нинішнім мером. Зараз поставлено це на промислову основу. Надзвичайно цікава тканина, надзвичайно енергетична тканина. Ось позад мене сорочка, оце сорочка з «Глухівського льону» пошита. Тканина з дуже високою енергетикою. А в цьому році я була на фестивалі, мене запросили в Глухів, команда мера запросила в Глухів на Льонфест, і там я познайомилася з Олександром Шпачинським, засновником фірми Hem Gifts, які працюють з конопляними тканинами. Тобто в Україну повертається її першородне виробництво ткане. Звичайно, це не кустарним способом, як раніше це робиться. Ну, раніше скільки сім'я могла виростити там льон, напрясти пряжу, наткати тканини, ну 10, ну 15, ну 20 метрів. Зараз це поставлено на промислову основу. І теж надзвичайно жива тканина, надзвичайно енергетична тканина. І є з чим працювати. Ось зараз готуємося до фестивалю «Єдина родина». Там уже будуть представлені на цій виставці і роботи на Глухівському льоні, і роботи з коноплею. І не тільки мої, а і дочка працює з конопляною ниткою, пряжею, в'яже. Теж там будуть представлені роботи. А чи є тут такі роботи, які будуть там представлені? Ось, наприклад, ось ну, ця це льон, сорочка. Це льняна тканина, це не глухівський це не льон. Глухівський. Всі ці роботи будуть представлені там, і ще пару нових буде, які в процесі зараз. Ну, ми ці роботи ще не бачили, так? Це вже нові роботи, які ви... Ну, цю роботу бачили, рушники бачили, а це, по суті, нові роботи. А ви займаєтесь автентичною вишивкою? Я працюю з автентичними матеріалами. Автентичну вишивку повторити неможливо, тому що коли майстриня шила сорочку чи рушник сину чи дочці, вона вкладала туди обереги, те, що вона хотіла побажати своїй дитині, чи своєму чоловіку, чи своєму нареченому, чи собі. І з цим людина йшла по життю. Ці обереги її оберігали від всіляких негараздів. Пам'ятаєте, сорочку мати вишила мені і так далі. І ці сорочки берегли людей. До речі, я дізналася на одному семінарі дуже цікаву річ. Коли у нас на Сході були бої, то айдарівцям Коломойський пошив, замовив у майстрів сорочки, і з цього бою вийшли поранені, вийшли обпечені, але жоден боєць в
кого була ця вишиванка, жоден боєць не загинув. Тобто сила вишиванки має надзвичайно важливе значення і зараз. А автентику, розумієте, автентику точно повторювати не можна, тому що шилося на певну людину. І якщо хтось удіне цю сорочку, від нього піде ця енергетика. Вона стане не позитивною, а стане від'ємною. Цього не можна робити. Треба вносити зміни. За основу треба брати якийсь фрагмент. До речі, оця сорочечка, я внучці робила, це з автентичної сорочки. Я на її основі того автентичного узора розробила 7 нових композицій. От. І вони абсолютно різні, вони абсолютно з іншою енергетикою, абсолютно цікаві, кожна по собі. А скажіть, взагалі, як молодь відноситься, як ставиться до ось таких сорочок? Адже це зараз якось актуально, це популярно. Взагалі, як Первомайську відносяться? Розумієте, пішла дуже, коли почала відроджуватися вишиванка, от після першого Майдану, вже в роки незалежності, все, а почала відроджуватися і вишиванка, вишиті рушники. Ну, якщо рушники ще раніше використовувалися на весіллях, от з хлібом сіллю зустрічали гостей, молоді ставали на рушник, то зараз уже більш прискіпливо до цього ставляться. Не на аби який рушник можна ставати молодим. І на рушник, як на такий, стають не ногами, а на рушник стати означає на коліна стати. Це твоя доля, долю топтати не можна. А до сорочок, ну теж прихильно ставляться, але на превеликий жаль не всі розуміють значення цієї сорочки. О, маки, подивіться, як яскраво, як гарно. О, волошки, як гарно, як яскраво. О, соняшники, як гарно, як яскраво. Ну да, гарно, ну да, яскраво. Але той, хто знає, ніколи не купить сорочку з маками. Ну хіба що в пам'ять про загиблого або померлого члена сім'ї. Це маки, це квітка пам'яті. Хоча мак зерно розсівається на порозі від усяких, оберігає хатину від усяких негараздів. От. І через те маки не можна широко вживати. Ну і потім потяг почався, поки шили майстри. Розумієте, ручна робота – це вишукана робота, це робота-одиничка. В одному екземплярі вона робиться. Повторена робота вже не має тої сили, не несе тієї сили, яку перша. Не можна повторювати вже створену роботу. А ручна робота – це дуже дорогий вироб. Зрозуміло, що студенти, школярі, старшокласники, не всі батьки можуть собі цього дозволити. Ну і тут на поміч прийшла китайська індустрія. Знаєте, всі базари були завалені, дешеві, по суті, копійчені вишиванки. Ну і виглядають вони так. І знівелювали те, що почало відроджуватися. І воно якось трошечки ніби відійшло на другий план. Зараз воно починається от з поверненням в Україну тканин традиційних для нас. Це коноплі, це льон, відроджується вишивання. Ну, можна побачити багато ваших робіт. Скажіть, от є такі вишиванки, які притаманні саме нашому регіону? Тому що я не бачу тут червоних кольорів, там синіх немає, чорних, та от більш таке якесь пастельний такий колір. Ну, останніми роками я захопилася мистецтвом трипілля. І у нас буквально 90 кілометрів від Первомайська, вже третій рік ведуться розкопки в Новоархангельському районі Кіровоградської області, село Небелівка. І там розкопано найдревніший храм. Ці розкопки навіть древніші, ніж в трипільської культурі. Але культура названа по першому поселенню, де її було знайдено, де її відкопали. І я захопилася цим, і потім, коли я знаходила сорочки в оселях людей, у старих людей, вони всі були в таких кольорах.
Тобто це степ. І в мене народилася ідея згодом створити, зараз працюю над створенням цієї книжки, знаки і барви Трипільського степу, саме степу. Трипілля в усіх куточках України можна знайти. Артефакти знаходяться в місцевих краєзнавчих музеях. У нас в Первомайську немало артефактів. Але знайти вишивку тих часів – це нереально, тому що тканина тлінна, розумієте. Але кольори, подивіться, горщики трипільські, кольори ось такі. І потім, розумієте, можна, колір вишивається теж, там і енергетика йде, і все, і натхнення є. Але ось ці кольори, вони захоплюють. Вони захоплюють, вони, ну, живешними, там крила за спиною виростають, можна і так сказати. Ви сьогодні в такому костюмі гарному, це теж вишивка з льону, так? А ви казали, що є ось такі узори, так, які являються оберігами, правильно? Так. Ну, якщо говорити про цю сорочку, це не чистий, це не є сорочка-оберіг. Це просто красива вишита сорочка з елементами оберегів. А, з елементами. Сорочка-оберіг можна ось цю назвати. Це казацька, казацькі обереги. Вон, бачите, символи, подвійний хрест, трикутники, квадрати. Ось казацький рушник, Бузький гард. Це, до речі, звідти, з Бузького гарду. Я взяла узор старовинного рушника і відшила його. Ось його казацький рушник. Це з нашої Альвіопольської церкви зберегли його оригінал. Я його назвала Орлик, тому що наша фортеця називалася Орлик. І казацьку церкву, яку зруйнували вже в 70-му році. Дерев'яна вона була ще з тих часів, з Бузького гарду. Вона перейшла, була перевезена до Орлика. І стояла до 70-го року, поки бульдозерами її не знесли. От. Ось зробила на основі цих узорів автентичних, зробила собі сорочка «Орличанка» називається. Це теж от онучки, це теж сорочка-оберіг. І одна, і друга – це сорочки-обереги. І це сорочка-оберіг, і це сорочка-оберіг. Ось не оберіг, красиво вишита сорочка, ось тільки ця. Ну, це такі... Але теж з елементами обереговими. Це такі більш жіночі, так? Це жіночі сорочки. Це жіночі сорочки. А ось ця синенька, це не жіноча, так розумію, чи жіноча? Оця? Так. Це дівчача. Це внучці, це перша сорочка внучечкина. Вона в ній пішла, ще в садик ходила, потім пішла в школу. Тепер вона виросла, з'явилася одна сорочка, друга сорочечка, вон в шостий клас піде вже. В цій сорочці. Це їй повезло з такою бабусею. А чоловічі, ви створюєте чоловічі сорочки? Є чоловічі сорочки, просто зараз їх немає. У внука дві сорочки моїх. Нещодавно я подарувала чоловічу сорочку своєму однокласнику. Він зараз дивиться цей ефір Толі Кученцову. От він повезе її в Москву і буде там присутній на своєму ювілеї. От, вітаю тебе, Толік, зарані. Розуміла. Давайте поговоримо, що ми можемо побачити ось на цьому столику. Я бачу, що це плахта, так? Плахта до цієї сорочечки, так. Ага, це костюм такий цілісний, так? Це такий костюм, так. Да. Тут до цієї сорочки теж є плахта, але в'язана. В'язала мама вже, член рідного прибужжя. Ну, вона сюди не в композицію не війшла, не було чим прикріпити. А також що у нас ще є? Ще є скатертини, так? Скатертини, так. Да. Це теж на основі наших місцевих узорів Трипільського степу зроблена ось така композиція. От по льону теж перша. Ну, то, ви розумієте, я ще не захоплювалася трипільськими узорами і автентикою, але вишивала цю сіру сорочку, і воно саме мені отаке придумалося узор. Уже тоді, це десь років 20 тому, я цю сорочку, цю скатертину вишила. І так вона легко пішла, і з тих пір була сорочка ця. Пішла. Жанна Семенівна, скажіть, а чи всі техніки ви вже опанували? Чи ще є чому вчитися? Ще є чому, я ще не знаю городоцького шва, не можу виконати його, і полтавську гладь. От полтавська гладь має свою специфіку. Ну, як не вмію? Я просто ще за це не бралася, скажімо так. Уже навіть мережку ресетилівську я роблю.
Виявляється, це дуже легко. Це говорити про неї дуже складно, а робити дуже легко її. А ось скільки ви взагалі займаєтесь такою творчістю? Серйозно такою творчістю більше чверть століття. А до того так було, гралася. Ви ще не тільки вишиваєте, ще ви є журналістом, так? Була. Вже не працюєте. А де працювали? Ну, в міських, в своїх газетах, «Вісник Первомайська», це міськрайонна газета, і, це міська газета «Вісник Первомайська», і «Прибузький вісник», це міськрайонна газета. Там я починала, коли ще вона була прибузьким комунаром. От така. Відома на всю область газета, наші журналісти йшли і в обласну пресу, і в республіканську пресу, брали задоволення. У нас була хороша журналістська база на базі нашої газети, скажімо так. І паралельно вишивали? Так. Окрім вишивки? До речі, саме робота в газеті стала першим поштовхом до творчості. Я займалася школами, освітою, культурою і їздила, і тоді почали відкриватися перші скрині. От, і я коли я оце все побачила, мені захотілося самі це все зробити. От, і спершу я сліпо копіювала, і ви розумієте, коли я сліпо копіювала, воно не йшло. От коли я почала вносити своє, пішло. Тобто, вже тоді я якось підсвідомо доходила до того, що не можна сліпо копіювати те, що вже до тебе вишивали. От, а зараз, ви розумієте, стає якось сумно, коли виходиш на ці мистецькі базари, от той же Андріївський узвіз, нещодавно я була там буквально пару тижнів тому, стоїть масовка така, висить на вішалках 10 однакових сорочок, 10 однакових рушників. 15 однакових чоловічих сорочок. Я не знаю, як це можна робити одній людині. Ну, це ручна вишивка була, не машинна, ручна. Ну, машина, там їх більше, там сотня висіла. Жанна Семенівна, у нас є такий відеоролик з вашими фотографіями. Давайте зараз їх переглянемо. Давайте. Дуже захоплюючий такий ролик. Ви постійно десь берете участь, так? Кудись їздите, щось нового для себе черпаєте. Але в мене от є таке питання. Розкажіть, що таке про бабусині скрині? Ну, бабусині скрині – це скрині, в яких раніше господині тримали весь свій скарб. І найбільшим скарбом це були вишиті рушники, вишитий одяг, вишиті сорочки, запаски. Колись їх було дуже багато. Ну, кажуть, вже немає скринь, немає бабусь. Нічого подібного. Нещодавно весною, зимою, дзвонить мені коліжанка з Лисої гори, Тамара Явіца, і каже: «Жанна Семенівна, приїжджайте бігом в Лису гору, що таке?» Та каже, купили люди хату, зайшли в неї, а там два рушника. Як побачила я їх. От, один уже відмалювала, другий теж закінчую і буду їх відшивати. Тобто, звичайно, це перші скрині, які відкривалися,
вони порозтаскували їх, за безцінь порозпродували, все. Тепер уже так, на таку скриню натрапити – це дуже складно, але ось такі перлини, як оці два рушнички, вони варті того, щоб чекати їх 10, 20, 30, 40 років і навіть півстоліття. Якщо за 10 років ви один рушник такий цікавий знайдете, це життя прожити не марно. Ось людина, наприклад, помирає, так і після неї залишаються ось там рушники, скатертини, бабусь. Скажіть, чи можна їх ось... Це нас, якщо помирає бабуся в сім'ї, то дочка, внучка, правнучка можуть носити ці речі, тому що вони є оберегами цього роду, цієї родини. Але якщо таку стару річ ви купуєте десь на ярмарках, десь в якихось музеях, десь в якихось світлицях, десь у якихось незнайомих людей, то ця річ може зберігатися просто як артефакт, як гарний узор. Відшити її, скопіювати неможливо, тому що ця енергетика буде від'ємною. І ні в якому разі її не можна одягати і носити людині чужій цій родині, в якій була ця сорочка. Чому? Тому що людина, яка вже померла, а ця річ була її оберегом. Тобто вона за нею сумує, душа сумує. І бачачи на комусь іншому цю річ, вона забирає від тієї людини енергетику. Це дуже негативна енергетика, це дуже... Краще з цим не мати справи. Взагалі. Ну, але ж до вас потрапляють такі речі, тобто ви їх перероблюєте, так? Я знімаю узор, шукаю центр цієї композиції і на її основі розробляю нову композицію. Це можна і це навіть вітається. Тобто, ви розумієте, символи і знаки в українській вишивці, вони однакові для всіх регіонів України. Вони по-іншому виконуються в різних композиціях, по-різному мотивовані. От, скажімо, весільний рушник і рушник хліб-сіль – це абсолютно різні рушники, їх не можна плутати. От, рушник на ікону не схожий ні на весільний, ні на той, що рушник. А ось, ну, ось вони відрізняються узорами, так? Кольорами також? Ні, кольорами вони можуть не відрізнятися, вони відрізняються призначенням. От, скажімо, рушник весільний треба починати вишивати обов'язково в четвер. Найкращий, взагалі, будь-яку вишивку треба починати в четвер. Це найкращий день для творчості, найкращий день для втілення задуму і найкращий день для продовження оберегової лінії, оберегової композиції. Не можна, ні в якому разі, не можна починати роботу в суботу. В суботу починають вишивати лише поховальні рушники. Да. Через те людина, коли не всі люди це знають, далеко не всі, навіть майстри, особливо про поховальні рушники. От вважає, а я вмію вишивати, і сьогодні в мене вільний день, я почну сьогодні весільний рушник. А потім на цей рушник беруть для шлюбу, і потім трапляється біда. Не завжди, не з усіма, не дуже трагічно може бути, але все одно щось піде не так, скажімо. Просто це треба знати і якось це відчувати. Ну, особисто я сьогодні дуже багато чого дізналася, що і сорочка може бути оберегом, і рушник. Безумовно. Скажіть, ви передаєте свої знання молодшому поколінню? Чи проводите, можливо, якісь майстер-класи? Ну, найбільше майстер-класів я для своєї родини роблю, показую. Старша внучка Софійка, майже все те, що вмію я, майже все вміє вона. Мала ще дуже, дуже мала для цього, вона ще дуже непосидюча, їй треба бігати, їй треба ганяти, але вона дівчинка серйозна, і я так бачу, що вона до цього прийде. І в'язати вона буде, як мама, і вишивати вона буде. Дочка менша теж може вишивати, але поки що вона захопилася в'язанням і в'яжеться. Я зараз планую, я би з задоволенням провела серію майстер-класів, але про це треба говорити з батьками, все. От є в мене така ідея, от 6 клас іде менша внучка, і там дуже багато мам, які можуть, в принципі, вишивати. Ось провести серію майстер-класів на тему «Сорочку мати вишила мені».
От кожна мама, хай своїй дочці не купа китайське якесь маки, ті самі волошки і соняшники, а своїми руками пошиє дочці або сину сорочку. Вишиє сукеночку. От. І це буде набагато, ну це буде вже для дитини оберіг, зроблений маминими руками, з яким можна піти і далі в студентське життя, в старшу школу, а потім і самому навчитися. От я не знаю, як в мене це вийде, але така думка в мене є. Вийде, не вийде, це вже життя покаже. Жанна Семенівна, дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Вже в нас не вистачає часу, півхвилинки. Можете зараз поздоровити наших миколаївців з Днем Незалежності? Ну що, дорогі друзі, колеги, всіх вітаю з Днем Незалежності. Мирного неба нам над головою, достатку в домі і радісного настрою. І хай все у нас буде гаразд. На студії була Жанна Семенівна Семененко-Руських, майстриня, чудова жіночка, професіонал з свого діла. В ефірі була програма «Розмова на тему». До побачення!